Згоріла живцем. У селі Монастирок, що на Золочівщині, виникла пожежа у дерев'яному житловому будинку. Очевидці розповіли рятувальникам, які прибули на місце події, що в помешканні може перебувати жінка. І справді, під час розвідки палаючої будівлі в одній з кімнат надзвичайники виявили загиблу – 51-річну доньку власниці будинку. Вогонь також знищив домашні речі та пошкодив дах і стіни.